Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті. Триває спеціальний ефір на радіо НВ. Мене звати Власта Лазур. І наступні 30 хвилин, менше трішки залишилося до завершення мого інформаційного слоту, ми будемо говорити про ситуацію в СБУ. До речі, згадаю під час Великодня, що в народі СБУ часто називають службою Божою. Так, це такий жарт. Так от, наші колеги із видання «Слідство інфо» оприлюднили за останні декілька місяців вже кілька матеріалів про окремих співробітників СБУ. І от один із них ми зараз будемо обговорювати, я сподіваюся, долучиться гість. Мати очільника економічного управління Служби безпеки України Анатолія Лойфа, який, його мати працює звичайною викладачкою, журналісти з'ясували, що вона несподівано заробила, так би мовити, понад 1 мільйон гривень і стала власницею елітної нерухомості. Про це повідомляло на цьому тижні, на тижні, що минає, журналісти розслідувального проєкту «Слідство інфо». І за інформацією журналістів, ця мати співробітника СБУ, вона працює в коледжі, вона також зареєстрована як ФОП, вона працює в Закарпатському медичному коледжі, зареєстрована як ФОП, і, власне, через цей ФОП вона заробила гроші такі великі. Це дуже така поширена, ну, принаймні, вже другу історію ми бачимо, як родичі працівників Служби безпеки України через ФОП за дуже короткий термін часу заробляють великі гроші, при тому, що знайти якісь там їхні фірми, через які вони надають послуги, там, чи їхніх клієнтів, ну, практично неможливо в інтернеті. Так от, журналісти повідомляють, що саме ця мати цього співробітника СБУ придбала квартиру на 150 квадратних метрів в Печерському районі Києва, в доволі дорогому ЖК. І от що цікаво, придбала вона цю квартиру саме в тому житловому комплексі, де живе родина іншого керівника, вже колишнього, так би мовити, керівника одного з підрозділів чи департаментів СБУ Іллі Вітюка. Він ще буквально донедавна очолював департамент кібербезпеки, був звільнений буквально ось 1 травня указом Володимира Зеленського, ми про це зараз детально поговоримо. Але так само його дружина через ФОП обзавелася там, доходами, так, через ФОП отримувала і теж обзавелася квартирою за понад 20 мільйонів гривень. Ну і більше того, у Ганни Лойф, це от власне мати цього очільника економічного управління СБУ Анатолія Лойфа, так от журналісти з'ясували, що в його матері також є недобудований котедж під Києвом, будівництво якого, і тут вуаля, що називається, розпочалося у 2023 року, вже під час повномасштабної війни. І за підрахунками «Слідства інфо», вартість цих двох разом об'єктів, вони можуть сягати 16 мільйонів гривень. При тому, що ця жінка, вона мешкає в Закарпатській області, таке є містечко Берегове, ви, мабуть, могли про нього чути. Не вдалося з'ясувати, наскільки я розумію, журналістам, навіщо їй ця нерухомість у столиці. Водночас журналісти звертають увагу, що в її сина Анатолія Лойфа, співробітника СБУ, немає зареєстрованої нерухомості. Ну і посадовець, і ні він сам, ні його родичі оці всі статки не коментують. Журналісти також повідомляють, що цей Анатолій Лойф, він на цій посаді в СБУ є, я просто дивуюся, як наскільки тут все пов'язано, такий дуже світ близький, що називається. Він є наступником Артема Шила, справу проти якого зараз розглядає Вищий антикорупційний суд, тому що Шила звинувачують в організації схеми там корупційної, просто схеми з постачання Укрзалізниці трансформаторів за завищеними цінами. Ну, можна сказати, корупційна схема, так. І до нашого ефіру вже долучився Євгеній Шульга, журналіст-розслідувач «Слідство інфо». Євгенія, добрий день, доброго ранку. Доброго ранку.
Я вже трішки встигла розказати все, що вам вдалося з'ясувати про Анатолія Лойфа. І найцікавіше, що він, виявляється, є, що я правильно зрозуміла, наступником Артема Шила на своїй посаді. Скажіть, будь ласка, це ви робили розслідування і по Лойфу, та збирали інформацію і по Вітюку. Ми зараз все це детально проговоримо. Що вас змусило звернути увагу на Анатолія Лойфа і на статки його матері, яка проживає в Закарпатській області в містечку Берегове? Ну, якщо говорити про Анатолія Лойфа, то просто тут є такий логічний зв'язок. От був Артем Шило, про якого ще робили розслідування слідство інфо, у якого були також, є дуже значні статки у його дружини. І цікаво, хто буде на його місці, яка людина, що буде, яке майно буде у цієї людини. І коли я побачив в новинах, що замість Артема Шила вже призначив іншу людину, я вирішив дослідити саме, хто це більш детально. Ви вирішили придивитися до нього? Ну так. Скажіть, будь ласка, а ви з самим Лойфом, Анатолієм Лойфом, говорили, списувалися? На жаль, не відповів він ні на дзвінки, ні на повідомлення. І, на жаль, не вдалося особисто з ним поспілкуватися. А коли ви оприлюднили, що його мати, викладачка в коледжі, стала власницею елітної нерухомості, чи був уже якийсь наслідок від вашого розслідування? Можливо, в СБУ там вирішили його відсторонити, чи НАЗК взялася його перевіряти? Це ж було у п'ятницю, виходило наше так. Розслідування. А на вихідних не працюють, так? Сьогодні неділя, тому реакції ще рано чекати. Але, звісно, ми очікуємо, що там НАЗК візьметься також за перевірку Анатолія Лойфа, як і за перевірку Вітюка, яку вже розпочали. Ми зараз про Вітюка поговоримо, про Лойфа ще спитаю. А що вас особисто в його історії вразило найбільше? Про Анатолія Лойфа? Тут важко сказати. Мені, можливо, найбільше це те, що в одному і тому ж самому ЖК, де Вітюк купував квартиру, там само купував квартиру і Анатолій Лойф. Тобто, родичі, точніше, посадовці в СБУ в одному і тому ж самому ЖК на Печерську, дуже елітному, полюбляють купувати квартири. Це досить цікаво. І обидва вони теж якимось чином пов'язані там з тим же Артемом Шило. Тому що Артем Шило, він раніше працював у ДКІП, тобто департаменті кібербезпеки, який очолював Вітюк, тому що його відсторонили. А Лойф, він вже більш близька до нього людина за останні роки, тому що він саме в економічному підрозділі працює. Євгенію, ще декілька ви розслідувань зробите, я просто боюся, що Служба безпеки України залишиться без тамтешніх фахівців, якщо можна їх так назвати, без співробітників. Це вже другий за вашу журналістську діяльність останні там пару місяців, так би мовити, другий співробітник СБУ, якого ви розглядаєте через лупу і розповідаєте про те, наскільки і коли, за рахунок чого він збагатився. Я розповідаю скоріше вже самі наслідки збагачення, а не за рахунок чого. Бо тому що за рахунок чого розповісти, це насправді набагато складніше. Я думаю, що в тих чи інших моментах на ці питання можуть дати вже відповіді правоохоронні органи, у них більше повноважень. Я тоді нагадаю історію, чи точніше перед історію про Вітюка.
На початку квітня ви оприлюднили розслідування щодо голови департаменту кібербезпеки Служби безпеки України генерала Іллі Вітюка. Ви з'ясували, що там в його дружини через ФОПи вона там отримувала великі гроші, доходи, там походження яких складно було пояснити. Придбали квартиру за 200 квадратів в елітному ЖК, в якому ж, виявляється, живуть і родичі Лойфа, ну чи придбали, так? І після цього ви зафіксували за собою стеження з боку СБУ. Вам в супермаркеті пізно увечері співробітники ТЦК у супроводі співробітника СБУ намагалися вручити повістку, і тоді ця редакція розцінила саме як тиск. Скажіть, будь ласка, це вже про Іллю Вітюка. Ми бачили, що, ну скільки минуло? Приблизно місяць, так, Євгенія, минуло, коли пройшов місяць, і Володимир Зеленський таки звільнив Вітюка із цієї посади. Чи, можливо, ви скажете більше, що за цей місяць відбувалося? Можливо, у вас були якісь комунікації з СБУ? Не знаю, може, раптом Василь Малюк цією історією зацікавився. Що, зрештою, призвело до того, що Вітюка після вашого розслідування звільнили? Бо звільнили його не одразу. Ну, я можу зробити тільки певне припущення. Ну, звісно, є там різна інформація, але припущення в чому полягає, що, мабуть, пан Малюк, коли зустрічався з послами J7 після скандалу з Бігусами, з редакцією Бігус.Інфо, пообіцяв, що такого вже більше не буде, стеження за журналістами з боку Служби безпеки, а тут так стається, що проходить кілька місяців, і Служба безпеки палиться на тому, що стежить за журналістами, ну, типу, відкрито. І я думаю, що цей такий удар, можна сказати, по службі, який, в принципі, ініціював сам Вітюк, я думаю, що він першочергово став причиною звільнення його з посади. Якщо говорити там про корупційний аспект розслідування, про саме перше розслідування, то з тими представниками Служби безпеки, з якими я спілкувався, то виглядає так, що вони толерують такі покупки під час війни. Це ж не просто покупка, так? Це збагачення, невідомо яке походження цих грошей, тому що його офіційних доходів не вистачало, я так розумію, щоб придбати його зарплати, не вистачало, щоб придбати цю нерухомість, а дружина, через ФОП якої там проходили мільйони, теж не змогла пояснити, я так розумію, звідки ці гроші. Саме так. Більше того, якщо дивитися по декларації, ми бачимо там ціна квартири, вона занижена там на більш як 10 мільйонів, занижена ціна квартири, ну не на більш, як близько 10 мільйонів, на близько 10 мільйонів гривень занижена ціна квартири. І якщо рахувати по ринковій ціні, яку от ми бачимо, просто орієнтуючись на сайти з продажу нерухомості, то навіть оцих грошей, які типу зайшли на ФОП Юлії Вітюк, їх би навіть все одно не вистачило на придбання там цих апартаментів. А як ви це пояснюєте? Я не знаю, мені доводилося навіть чути таку версію, що, знаєте, от зводиться будинок, умовно кажучи, і там чи то на землі Служби безпеки, чи то якісь інші інтереси Служби безпеки могли бути довкола цього будинку. І вони, можливо, просто домовились з забудовниками, що якусь кількість квартир забудовник віддає на СБУ, і потім ці співробітники там отримують чи в дарунок ці квартири. Звісно, не просто так, можливо, за якісь послуги. Тобто, як ви для себе пояснюєте, що от купили квартиру, одразу вже двох співробітників, фактично їхніх родин, ви засікли на тому, що вони отримали квартири за заниженою вартістю, принаймні Вітюк, в одному і тому самому елітному ЖК в Печерському районі Києва? Я особисто
не знайшов от якихось таких от зв'язків, про які ви говорите. Але мені просто здається, що це дуже хороший будинок, і просто там, мабуть, хочеться дійсно жити, облаштувати своє сімейне гніздечко. Там суть в тому, що ти, коли купуєш квартиру, вона вважається однокімнатна, якого б розміру там 195-200 квадратів, і квартири всі з вільним плануванням. І ти можеш її облаштувати як хочеш під себе, тобто зробити такий таку квартиру від своєї мрії. От у Юлії Вітюк я знаходив один із профілів на одному сайті. Вона ще з 2017 року підбирала собі картинки, яку вона хоче квартиру, там про дизайн квартир, про меблі в квартирах. Я думаю, що я припускаю, що вона от хотіла саме облаштувати своє гніздечко от сама. А цей ЖК, він дає такі можливості. То слухайте, може мати очільника економічного управління СБУ Анатолія Лойфа, яка живе в Берегове, теж от саме так, живучи там, мріяла придбати саме в цьому комплексі квартиру. Не знаю, може, як пишуть наші глядачі, може в Берегові є реклама саме цього ЖК висіла? Ми вже точно розуміємо, що вона навряд живе в Києві, і в самій службі деякі представники кажуть, що так, він там живе в тому ЖК. Тобто ми можемо говорити про те, що навряд розпорядником цього майна є дійсно мати співробітника Служби безпеки. Тобто, якщо без жартів, чи правильно я вас зрозуміла, є там на вашому рахунку вже там два чиновники в СБУ, щодо яких ви зафіксували там збагачення, так? Законне чи незаконне має дати оцінку, мабуть, правоохоронні органи, але є питання до того, де вони взяли гроші на елітну нерухомість. І з того, що ви сказали, виглядає так, що можливо, вони можуть втратити свої посади, як Вітюк, так, його вже звільнили. Можливо, звільнять Лойфа, можливо, відсторонять. Можливо, в службі прозвітують, що відправили його на фронт. Там теж чомусь люблять про це звітувати і видавати фронт як покарання. Хоча це теж звучить доволі, як на мене, ганебно. Але виглядає так, що звільнення – це як покарання. А от, власне, де і звідки взялися ці статки і гроші, в СБУ вже воліють про це не копати, не говорити і не продовжувати цю історію. Я думаю, що копати, продовжувати цю історію вже має наша антикорупційна інфраструктура, тобто НАЗК, НАБУ, САП. Але, наприклад, з Лойфом така ситуація, що Це безперечно, Євгенія. Я просто скажу, звісно, ми не вимагаємо від СБУ розслідування, але принаймні вони мають на рівні якихось заяв повідомити, що вони за прозоре розслідування і готові всіляко сприяти цьому. Я таких заяв не чула. Минулого разу, якщо говорити про розслідування з Вітюком, теж таких заяв не було. Він казав, що вийде, все пояснить, але так і не вийшов, і не пояснив. Було б дивно цього разу очікувати, що Служба безпеки якось по-іншому відреагує. Скажіть, будь ласка, Євгенію, а що ми можемо, давайте ось просто освіжимо, що називається, пам'ять чи знання нашої аудиторії про економічне управління СБУ. Що станом на зараз нам відомо про це управління, тому що, наскільки я пам'ятаю, реформа СБУ, яка колись, можливо, в майбутньому станеться, вона передбачає, що СБУ не буде курувати там чи розслідувати економічні злочини. Дивіться, вже за тою реформою, яка проводилася, якщо не помиляюсь, у 19-му році, коли був окремий департамент К-корупція, то вже
по ідеї, після цього б не мали б вони займатися, але вони по факту переназвали підрозділ, назвали його там об'єктів захисту об'єктів критичної інфраструктури та протидії фінансуванню тероризму. І просто з одного департаменту, який був раніше, перевели людей в департамент захисту національної державності і створили там в ньому підрозділ, який займається економікою. З того, що я знаю, то в принципі там одні й ті ж самі люди позалишалися і в принципі займаються тим же самим. Тобто був департамент К корупції, а стало економічне управління. Чи як? Правильно? Був департамент К, і коли його розформували, то людей з цього департаменту так, його перевели, їх перевели в два підрозділи в департамент захисту національної державності. От, і один із цих підрозділів це економіка. Ага, це той самий, нагадаю, просто нашій аудиторії, що департамент захисту національної державності – це той самий департамент, з якого співробітники стежили за журналістами Бігус.Інфо, це більш давніша історія. І я так розумію, що оце управління, економічне управління СБУ очолював, Шило, так, Артем Шило, до того, як до недавнього часу його Володимир Зеленський звільнив, і потім очолив оцей Анатолій Лойф, щодо якого вийшло ваше останнє розслідування. Так. До речі, а ви стежите за справою Шила? Так, стежу, але я б не сказав би, що прям дуже добре. Загальні моменти, звісно, відстежу. Як думаєте... Так. Так. Не сказав би, що я прям експерт, всі засідання повністю в акції не дивився. Так. Окей, останнє питання. Як все-таки думаєте, після свят, коли Служба безпеки вже вийде на роботу, і антикорупційні органи вийдуть на роботу, і НАЗК, очікуєте, що за Анатолія Лойфа візьмуться? Я принаймні на це сподіваюся, що буде якась реакція. Давайте, не знаю, разом тоді сподіватися. Будемо ми теж стежити. Дякую дуже. Євгеній Шульга, журналіст «Слідство Інфо». Ми говорили про останні розслідування авторства Євгенія, які стосувалися співробітників, топових, я би сказала, співробітників Служби безпеки України, які обзавелися елітною нерухомістю. Гроші на яку, походження цих грошей, виглядає так, вони не можуть пояснити. Хтось уже втратив свої посади в СБУ, але хтось ще не втратив. Дякую дуже. Далі у нас новини, а після новин ефір продовжать мої колеги. Залишайтеся на НВ. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.